В Україні на Інтері перші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Ворог на Донбасі продовжує порушувати режим тиші. За минулу добу російські окупанти 4 рази обстріляли українські позиції. Забороненого Мінськими угодами озброєння не застосовували. Атакували опорні пункти військових поблизу Новотроїцького та Новомихайлівки на Донецькому напрямку і неподалік Чермалика та Павлополя на Маріупольському. Наші захисники відбивали ворожі наступи вогнем у відповідь. Утім, не війною єдиною керівництво об'єднаних сил влаштувало для бійців сюрприз – підземну оперу в соляній шахті. Враження армійців бачив Ігор Левинок. Шахта державного підприємства «Артемсіль». Тут видобувають стратегічний мінерал – кам'яну сіль. Глибина близько 300 метрів. Одне з найбільших родовищ у Східній Європі. Копальня віком 137 років. За цей час тут видобули мільйони тонн солі. І цим ресурсам не видно кінця. Представляете, у нас запасы какие под городом Солидаром, что мы за эти 137 лет на поверхность выдали всего лишь от пределов до 3% всего лишь. Під землею у соляних глибах людські руки створили унікальні барельєфи, лабіринти і зали. В одній з таких встановили сцену та партер. На підмостках артисти справжньої опери готуються до концерту. Особливий концерт і особлива аудиторія. Більшість глядачів – це військовослужбовці бойових підрозділів, які нині захищають Україну на Донбасі. Організатором виступило командування операції об'єднаних сил. Підтримку забезпечили Донецька та Луганська обласні адміністрації. Цей концерт будуть дивитися мешканці Донецької і Луганських областей, військовослужбовці зі складу об'єднаних сил від солдата до командувача. Те, що зараз відбувається за моєю спиною, виглядає фантастично. Ще зранку ці воїни билися з ворогом на передовій, а зараз для них на сцені грає симфонічний оркестр. Вони слухають оперу, і усе це тут, за якихось 20 кілометрів від лінії фронту. Луганська область на лінії зіткнення цілу ніч обстрілювали. Олег взагалі до опери потрапив уперше в житті. Та ще й за таких обставин. Глибоко під землею армійці слухають арії з опер Джузеппе Верді, Жоржа Бізе, Моцарта. Командир роти Микола приїхав з пекельної Авдіївської промки. Приголомшений. Трохи незвично. По-перше, місце, по-друге... Хто вас запросив сюди? Командувач ОС. Маю. По суті, ця оркестрова зала видовбана в соляному пласті. Стіни, стеля, підлога – усе це кам'яна сіль. Але послухайте, яка тут неймовірна акустика. Класична музика та релакс. А ще 2 години солдати подихали цілющим соляним повітрям. І вже надвечір роз'їхалися до своїх окопів, де війна триває. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер». Україна планує ще один прохід кораблів через Керченську протоку, але цього разу за участі представників міжнародних організацій. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. Він наголосив, якщо Україна зараз відступить, то Росія фактично захопить Азовське море і встановить нові кордони в Чорному морі. Київ запросить представників ОБСЄ та інших міжнародних організацій бути присутніми на цих кораблях. Так мають показати світові, що Україна та її моряки не порушують жодних законів і міжнародних правил, зазначив Турчинов. У США пропонують провести міжнародну операцію проти Росії у Чорному морі. Такий законопроект сенатори внесли на розгляд у Верхню палату парламенту. У документі Сполучені Штати закликають союзників оперативно відповісти на морську агресію Кремля сильними і рішучими діями у Керченській протоці. Держави мають забезпечити свободу судноплавства у Чорному морі та заборонити будівництво російського газогону «Північний потік-2» в Європі. Також у законопроекті пропонують збільшити постачання Україні летальної зброї. США запровадили нові санкції проти Росії. Міністерство фінансів обмежило грошові операції 18 фізичних і 4 юридичних осіб, чия діяльність була пов'язана з гібридною агресією Москви проти інших країн. До списку потрапили співробітники російської розвідки, які скоювали кібератаки, втручалися у виборчі процеси за кордоном та були причетні до застосування хімречовини «Новічок». Зокрема, обмеження зачеплять офіцерів ЦРУ, працівників Агентства інтернет-досліджень,
та учасників проєкту «Лахта». США виводять війська із Сирії. Причину такого рішення Дональд Трамп пояснив тим, що Сполучені Штати перемогли угруповання ІДІЛ. У Білому домі наголосили, рішення президента не означає розпаду антитерористичної коаліції. США разом із союзниками будуть готові повернутися до операції на будь-якому рівні. За даними ЗМІ, Трамп вирішив повертати війська після телефонної розмови з президентом Туреччини Таїпом Ердоганом. Американська армія перебувала в Арабській Республіці від кінця 2014-го. Ми довго воювали в Сирії. Я президент вже майже 2 роки. І весь цей час ми наступали, ми перемогли ІДІЛ. Ми їх подужали, забрали назад територію. Тепер наші війська можуть повернутися додому. Вони – справжні герої для всього світу. Ці солдати воювали за Сполучені Штати, але перемогли ворога, який загрожував не тільки нашій державі, а й всім іншим. У столиці стартували новорічні гуляння. Напередодні на головній ялинці країни засвітили святкові вогні. Наразі новорічна красуня сяє холодними білими кольорами, та до Нового року вона разюче зміниться. Докладніше розкаже Катерина Сривкова. Уперше за останні роки головна ялинка країни не цілісна, а збірна. Її змонтували з майже 400 різних дерев, які привезли з Прикарпаття та Хмельниччини. Наразі вона прикрашена не так, як буде на Новий рік. Трохи згодом ялинку обіцяють убрати у 3,5 тисячі іграшок-кристалів. Цей рік ми зробили так, щоб на ялинці прикраси з'явилися тільки на Новий рік. А зараз вона просто біла, холодна, як королева північного сяйва. Ще один сюрприз – інтерактивний екран на ялинці. Кожен охочий зможе передати на нього власне привітання. Хочеться щось сучасного і нового. Ти підходиш в задану точку координат, стаєш, навколо тебе сніжинки, ти в центрі уваги, ти на всьому екрані, бажаєш всім чогось найкращого, робиш з собою селфі, і ти пам'ятаєш, що на головній новорічній ялинці було твоє обличчя. Головною окрасою цьогорічного святкового містечка стало північне сяйво. Його транслюють на всіх екранах. Підготували ще й невеличкий атракціон «Полярний експрес», який курсує довкола пам'ятника Богданові Хмельницькому. Це такий, скажімо, сюрприз не тільки для маленьких діточок, але й для дорослих. На ньому можна буде покататися і загадати бажання, яке обов'язково здійсниться. Незважаючи на мороз, на офіційне відкриття прийшли тисячі людей. Грілися танцями та усмішками. Рівно о 19-й Святий Миколай разом з мером Києва та першою леді країни засвітили вогні новорічного дерева. 3, 2, 1! А всім українцям здоров'я, єдності і добра. І нехай всі новорічно-різдвяні свята відбуваються всі ваші заповітні бажання. Веселих вам свят! Гості від «Зеленої красуні» у захваті. Дуже подобається, гарна ялинка. Дуже класно! Також для гостей працює ярмарок сувенірів та смаколиків. Святкове містечко прийматиме відвідувачів до 13 січня. Катерина Сривкова, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». А у Черкасах головну ялинку міста відкривав Святий Миколай і кортеж сільгосптехніки. Ефектна поява ілюмінованих тракторів на центральному бульварі приголомшила сотні містян. Агрокавалькада пройшла марш майже через увесь центр Черкас від площі Богдана Хмельницького до Соборної. Саме відкриття новорічної красуні організатори перетворили на справжнє театралізоване дійство з резиденцією Миколая та різдвяним ярмарком. Коли парад техніки дістався ялинки, Святий Миколай одразу запалив на ній вогні. Мені не потрібна взагалі техніка, як Святому Миколаю, тому що я пересуваюсь, так би мовити, астрально, як зараз виражаюся. От без техніки пересуваюсь, але оскільки вона вже є в наявності, оскільки треба, щоб вона була, щоб вона допомагала людям. Тому я і обрав оцю техніку, ці чудові трактори. Наразі це всі новини, більше розкажемо вже о 8:00.